Змагається учасники на території лісу, що в мікрорайоні Озерна. Це вже останнє змагання спортивного туризму, яке відбувається на відкритій місцевості. Каже заступник директора Хмельницького міського центру краєзнавства та екскурсій хмельницької молоді Андрій Флік. Сьогодні ми проводимо туристичний квест. В ньому задіяні майже половина шкіл нашого міста, всі діти, які займаються в нас в гуртках. Аби перемогти, було потрібно успішно пройти усі 12 локацій за менший проміжок часу, каже Андрій Флік. Це етап з елементами спортивного туризму, з елементами орієнтування спортивного, також краєзнавчої роботи. Краєзнавчі тести будуть і розкладання палатки, там транспортування протипілу і так далі. Цього року до туристичного квесту долучили ще одну локацію. Ділиться завідувач Хмельницького міського центру краєзнавства та екскурсії хмельницької молоді Інна Мельник. Сьогодні є в нас локація така жартівлива, як секрет. Діти не знали, що їх чекає. На цьому етапі їм потрібно пакетик чаю закинути в казанок. Також юні туристи вправлялися в спритності, в'язали вузли, проходили різні перешкоди та збирали палатки. Учасник квесту Олександр Бестонюк каже, збирати палатки навчився вже давно. Спочатку треба саму основу палатки, далі скласти дуги, проселити дуги і далі накидку на палатку натягнути. Команда «Козацька ракета» зараз проходить етап «Маятник». Учасниця Ліза Буйчаста каже, що її команда налаштована на перемогу. Тут потрібно зібратися всіма силами, чим вище захватитися і пролетіти всі межі. В принципі, якщо команда згуртована, нічого важкого немає. Наступні змагання цього року відбуватимуться вже в приміщеннях, каже Андрій Флік. Наступні в нас змагання – це вже будуть чисто по пішохідному, по спортивному туризму у приміщенні. Приміщення в спортзалах. Ми спеціально обладнуємо там завдання. Це десь буде в кінець жовтня. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.